згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ми, браття, у сложі сторонці. Наше тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми в небо сильніше, в добру пору лунай, в добрий час. Хай жалються оплески гучніше, гості шановні, на святі вітаємо вас. Слово має президент України Петро Порошенко. Дорога Наталія Олександрівна, дорогі випускники, бо це ваше свято, дорогі діти, особливо молодших класів, особливо ті, хто в козацьких шароварах і вишиванках, дорогі дівчата, особливо ті, хто в віночках українських, дорогі учні, дорогі батьки. Знаєте, я думаю, що дуже символічно, що головна лінійка країни і головний останній дзвоник сьогодні Україна святкує саме в Слов'янську. І нехай вся Україна бачить, як тут соняшно, як тут світло від дитячих посмішок, і який великий відстань Слов'янськ пройшов за цей рік. Дуже символічно, що це відбувається саме тут, в 15-й Слов'янській загальноосвітній школі. Бо рік тому, внаслідок мародерських дій загарбників, школа була зруйнована. І Слов'янськ тоді був символом нещастя, мародерства, беззаконня. Весь світ бачив застінки слов'янських муніципальних споруд, де трималися полонені. І люди жили, поступово втрачаючи надію на головне, на мир, на спокій, на нормальне життя, яке в них намагалися забрати бандити. І для нас було справом честі не лише звільнити Слов'янськ. Цього замало. Для нас було справою честі відновити і відремонтувати школу. Причому зробити це так, щоб це було символом міцності України. І я думаю, що не випадково, що відповідальність, крім загальноукраїнської влади, бо це стало справою всіх. Мені надзвичайно приємно було, коли цю ініціативу абсолютно незалежно висловила моя дружина, приїхавши сюди, і сказала, що і тут її справа, як і справа кожного українця. Мені приємно, що на відновлення школи було доручено батьківщині великого українця, Кобзаря, Черкаської області. І це теж є символом єдності України. І сьогодні я тішуся. Тішуся вашим посмішкам. Тішуся українським прапорам. Тішуся вишиванкам. Тішуся потужним словам українського гімну.
які ми разом співаємо. Тішуся вітанням «Слава Україні» і відповіді «Героям слави». Але цього недостатньо. І коли я приїжджав зараз в Донецькій області, я бачив трактори, які працюють на розмінованих полях. Я бачив все, що можна, ми робимо для того, щоб запустити заводи. Я бачу, що ми маємо зробити все можливе для того, щоб працювали безперебійно лікарні, школи, дитячі садки. Для того, щоб Слов'янська, Донецька область, звільнена Донецька область, були символом. Символом відновлення і відродження. Не все ще вдалося відновити. Але першим питанням, яке я ставлю нашим партнерам із-за кордону, це теж, це наша спільна справа відновлення інфраструктури Донбасу. Ми маємо відновити розбомблені і підірвані мости, в тому числі в Слов'янську. Ми маємо відновити дорожню інфраструктуру. У нас все є для цього. Єдине, що нам потрібно для цього, дорогі мої, це нам потрібен мир. І мир буде забезпечений дипломатичними зусиллями України і наших партнерів по всьому світові. Бо всі країни світу зараз підтримують Україну, залишивши в ізоляції агресора. І мир буде забезпечений потужністю українських збройних сил, які спільними зусиллями всього народу зараз є такими, що здатні захистити батьківщину. У нас з'явилися свої герої. У нас з'явилися надзвичайно потужні і ефективні підрозділи. Десантні, мотострілкові, штурмові, розвідувальні, підрозділи військово-повітряних, танкових сил. Це не для того, щоб нападати. Не ми знаходимося на чужій території. Вони прийшли до нас. І ми маємо все зробити, щоб захистити мир та спокій Донбасу і України. Що для цього потрібно? Одразу вже був запропонований мирний план. Припиніть стріляти. Відведіть важку зброю. Звільніть заручників. Допустіть ОБСЄ для того, щоб переконатися, що всі чітко виконують досягнуті домовленості. А ще проведіть чесні і вільні вибори. Для того, щоб не польові командири терористів і бойовиків представляли Донбас, а тих, кого оберуть – вільні мешканці Донбасу. І з ними я, як президент, буду вести прямий, чіткий і практичний діалог, що ми разом можемо зробити для того, щоб швидше відробити на Донбасі вільне і мирне життя. Окремо хочу звернутися до випускників. Дякую вам за ваші посмішки, дякую вам за ваш оптимізм, дякую за вашу віру в майбутнє України, мирне і сильне. Особливо хочу подякувати 5 медалістів. Ваша медаль має значно більшу пробу, значно більшу цінність, ніж в будь-якій іншій школі України, яка розташована за межами Донбасу. Бо в цих умовах ви демонструєте вашу віру в майбутнє, вашу здатність отримувати знання і на рівні найкращих шкіл України демонструвати найвищі досягнення. Перемоги в міських олімпіадах, отримання якісних знань. І я пишаюся тим, що ледь-ледь з'явилася надія на мир. Одразу же ми всі робимо все можливе для того, щоб робити інвестиції в освіту. Саме інвестиції. Бо я не згоден, що витрати на освіту є так звані соціальні видатки. Ні, це інвестиція в майбутнє. Дивлячись на вас, я впевнений і переконаний,
фантастичному майбутньому Донбасу і в фантастичному майбутньому Україні. І сьогодні тут разом зі мною міністр науки і освіти пан Квіт, який також сьогодні твердо переконаний, що перед вами відкриті двері вищих навчальних закладів України. Так само, як і перед всіма 9,5 тисячами випускників Донбасу. І для вас сьогоднішній останній дзвоник сповістить про закінчення шкільної пори і початку дуже відповідального, нової сторінки вашого життєвого шляху. Але вірте в те, що ця сторінка яскрава, красива, що у вас попереду, можливо, найкращі часи життя, студентство або ефективні кроки для продовження навчання. Я не маю жодного сумніву, саме ви потрібні нашій країні. Нашій країні потрібні фахівці, молоді, амбітні, які здатні відкривати нові сторінки в культурі, науці, економіці. І яку б спеціальність ви не обрали, це важкий вибір, але дуже відповідальний. Більшість з вас його вже зробило, напевно. Поважайте працю, озброюйтесь витримкою. Любіть Україну і пам'ятайте, що на вас дивляться ваші рідні, ваші близькі, ваші вчителі, ваше рідне місто і вся країна. Я хочу вас запевнити, як президент країни, я вірю в вас, ми віримо в вас. І все у вас буде добре. І окремі слова подяки я хотів би сказати вчителям, які в ці непрості часи, піднявши українські прапори, і зараз маючи то банти, то брошки, але всі вони жовто-блакитні, я дякую вам, що ви виховуєте українських патріотів. Бо саме в такій атмосфері народжується майбутнє країни. Я дякую вам за ваш професіоналізм. Я дякую вам, не в останню чергу, за вашу доброту, за вашу самовідданість, за те, що ви тут зароджуєте нову Україну. І те, що так співає школа гімн, і те, що дивляться в ваші очі першокласників, які, приклавши руку до серця, в них палають очі, я впевнений, це буде вже нова, дуже гарна Україна. І ще раз обов'язково хочу привітати з сьогоднішнім святом батьків. Хочу побажати всім, перш за все, миру, добра, злагоди і благополуччя в родинах, в місті, на Донбасі. Щоб всі ваші сподівання збулися. Щоб всі ваші надії на випускників виправдалися, бо вони варті того. Я впевнений, що спільними зусиллями, ми разом, об'єднавшись, бо Україна зараз єдина, як ніколи, ми зробимо цей шлях в майбутнє України і побудуємо нову державу, мирну, незалежну, квітучу Україну. Слава Україні! І щастя вам! І в добру путь! Дякую!